Вже традиційно в січні дирекція загальнонаціональної програми «Людина року» оголосила імена лауреатів, які досягли значних успіхів у найважливіших для України сферах професійної та громадської діяльності. Програма «Людина року» ледь не ровесниця незалежної України. Їй вже 24 роки. Творці запевняють. Загальнонаціональна програма «Людина року» базувала і буде концентрувати свою діяльність на принципах зміцнення нашому суспільстві, незалежно від професії, виду діяльності, таких складових, як патріотизм, державницький підхід, незалежно, де ти працюєш, чи в структурах влади, чи в бізнесі, чи в гуманітарній сфері. Організатори заявляють, що перелік кандидатів був значний, та зазначають, що підготували багато нового. Перше, на сцені урочистої церемонії вручення премії «Людина року» буде співати Альона Гребенюк, тобто один з світових шлягерів. В її виконанні ми всі почуємо. Зазначимо, володарів титулу «Людина року» шляхом таємного голосування визначає Вища академічна рада, створена 1996 року. Вона складається з авторитетних громадських та політичних діячів, а також з провідних спеціалістів у різних сферах суспільного життя. Також серед усіх номінацій є і спортсмен року. Ярослава Магучих, срібна призерка чемпіонату світу з легкої атлетики. Вона отримала титул найбільш талановитої спортсменки світу, молодої спортсменки світу до 20 років. Серед усіх легкоатлетів світу. У кінці заходу організатори розповіли про головні тенденції цьогорічного нагородження. Ну, для мене вона найбільш головна – це те, що тепер три номінації в галузі лідерів місцевого самоврядування. Ці люди працюють, вони дають розвиток громадам, управляють розвитком. І це найголовніше, що їх об'єднує, бо кожна громада вона різна. Чудово, що у нас є немало номінацій, серед яких лідери регіонів або територіальних громад, або кращі мери. Зазначимо, 24-та церемонія вручення премії «Людина року 2019» відбудеться 21 березня 2020 року в Національній опері України.